Вулиця Адміральська перекрита. За рухом транспорту слідкують двоє патрульних. Цією дорогою бігтимуть спортсмени в рамках благодійного забігу. 38-річна Наталія Швець прийшла з 16-річним сином Сіміуном. У хлопчика аутизм. Він долатиме дистанцію на велосипеді. Це наша чергова перемога. Він навчився їздити на велосипеді, тому ми сьогодні будемо демонструвати наші здібності. Мені, як мамі, хотілося б, щоб люди адекватно реагували на дітей з аутизмом. Тобто не соромилися їх, не відверталися, кажучи: «О Боже». Раніше мені взагалі говорили: «Мама, заспокойте свою дитину, він у вас не вихований». Хочеться, щоб ця інформація про аутизм поширилась нашим містом. Підтримати Наталію Швець прийшла її подруга Лідія Бруно з сином Богданом. Розминається перед забігом. Спорт – це завжди добре, це здоров'я, це активний спосіб життя, і мені здається, що дітей треба долучати до цього. Для мене біг – це спортивне навчання чогось новому, щоб свої навики досягати вище. І тому що я дуже полюбляю бігати з мамою. Прийшли спробувати свої сили у забігу Аліна та Олександр Нігматуліни. Взяли з собою доньку. Дворічна Лейсана – наймолодша учасниця забігу. Ми прийняли рішення, що саме час, зареєструвалися і вирішили зареєструвати і дочку, тому що ми іноді ходимо тренуватися на стадіон, і вона також з задоволенням ходить, трохи бігає. Зазвичай вона, звичайно, вона не пробіжить 5 кілометрів, але вважаємо, що головне – участь. І їй також буде весело, так як багато людей. Це класний захід. Перед пробіжкою для учасників влаштували руханку. Дистанція 1, 3 та 5 кілометрів від вулиці Адміральської до скверу «Серце міста». Вишуковуються на старті і за командою рушають. Він ззаді просто прекрасен! І зараз, тоді вот це було, щоб показати. Організаторам вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Кошти направлять до проєкту «Out of Smile», мета якого – допомогти дітям з аутизмом та їхнім батькам. Цей проєкт для, така, скажімо, допомога для дітей, щоб формувати суспільство про те, що така проблема є, вона існує. Ці діти, вони такі ж самі, як всі інші, просто вони потребують того, щоб їх прийняли і сприйняли такими, якими вони є. На наше суспільство, на жаль, це не готове, не завжди готове. І друга така ціль, ми розробили такий спеціальний інструмент, він виглядає у вигляді там трьох смайліків, і коли дитина, яка не вміє розмовляти, вона не може розмовляти зі своєї хвороби, вона може показувати пальчиком на ці смайлики і показувати, як вона себе відчуває, сигналізувати батькам чи оточуючим, що мені добре, мені так собі, чи мені вже погано, і в мене зараз почнеться зрив. Повернулася з забігу родина Нігматуліних. Я пробігла лише один круг, це 2 кілометри. Вже втомилася, тому що не дуже добре тренована і трохи заболіваю. Але тато сказав: «Досить, ми зробили свою справу. Ми молодці». Мала також приймала участь у розминці з великим задоволенням. Так що нам дуже сподобалося і прийдемо ще. На фініші на учасників забігу чекали безкоштовні смаколики та вода. О 13:00 рух транспорту на вулиці Адміральській поновили. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.